Hello. Слідкуй за мною в інстаграмі, ми зможемо краще поговорити. Та, звісно, вже. You're beautiful. Thank you. Машалах. Where are you from? I'm from Ukraine. Ой, діяло. Там не було, не? One moment. Давай так, якщо ще. А, ще побачу. Ще сьогодні чи що? А ви на мене підписані, напевно. Йо-моє, що це гепнуло? Нема тривоги в Києві? У мене вже все, нерви. У мене вже рука труситься. До вихідних. Будеш ти сьогодні без євровалюти. Росія. I don't know Russia. I'm Ukrainian. Ти мила. Гроші скиди? Мила. Яка без євро? Мені пофіг. Мене інтересує. У мене є поділ. У мене є цей. Пайонер. Може мені пайонерський? Або на вебмані. Я тобі щас знайду, куди скинути. Підожди. У мене є сестра, в неї є карта цей, в Латвії. Латвійська. Там євро. Може туди скинути. You really? I'm so pretty. Thank you. Ти говориш так сладко. Ну, може і можу. Та можеш ти, дивись, прикольний чи що, я тобі ще покажу. Я тобі розкажу, як скидати. Раз, хорош тобі часу проведення, та вдало дня. Що, грошей не будуть? Капець, блін. Все. Я злякалася. Ой, капець. Нормально злився, ну? Кажу, на ков. Яке ков? Ай, не можу. Народ, ви ж розумієте, що це все жарти. Ні, звісно, те, що, я, що ви мені гроші скинули, я не шучу. Ще за комуналку платить, а вода? Ніхто кофе не п'є. Привіт, Ніколай. Вода, світ, капець. Все сама. Можна вам прислужувати? Можна. А як? Гроші скинь на карту. Так, все, я закриваю рот, бо вже не спішно. Куди? На карту, я ж сказала. Вийди, зайди, карта буде там внизу. Так, які мені штани вдіть? У мене ще є чорні, але вони такі літні. Я буду фінансово прислужити. Давай. Hello, do you speak English? No. I'm speak Ukrainian. Біломор канал і на червону ікру щас ходять. То понятно, де ти всі гроші прислав? Понятно. А ви з якого міста? Я з Херсонської області. Hi, sweetie, hi. How are you today? I'm fine, thank you, and you? А в Польщі, так? Ти сказав, що в Польщі, я в Києві. Bye. А, бо я в Польщі. Буває. You're so pretty, thank you. Та не прозираю я гроші. Гроші йдуть на хорошу справу. Я хотів би прослужувати в реалі. То скидай мені гроші кожен день по 300 гривень.
По 500 давай. Мы на них те 650 стоит. Хорошая служба. Ну. Что мне взамен? Ну ты ж хочешь сам? Шо? Можем на тебе подписаться, если хочешь. А все, ну а ты что думаешь? Hello, hello. А, то не hello. А, ні, то hello. Hello. Hi, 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 hi. Пиздец. Хорошо. Я розмалюю твою фотографію ручку. У мене таких звуків вже нерви. Поняла, 40 людей, ви що не работаєте, чи що? Ні, ну понятно, я тут сижу. А ви що тут забули? Ой, блін, спина. Ой, не спина, що є.